мавпи досить вимогливі до умов утримання, до раціону, до догляду. Те, що є приплід, є малюк, що матуся дуже так ніжно його оберігає. Те, що інші члени сім'ї доброзичливо ставляться до матусі, до маля, це добрий знак. Це говорить про здорові відносини усередині зграї, про те, що комфортно їм в умовах, в яких вони живуть, і вони дають потомство і вирощують його. Як ми зараз бачимо, дівчинка, скоріш за все, наскільки ми змогли роздивитися, бо мати її тримає біля себе дуже близько. Вона вже така бешкетниця, намагається трішки відійти від матері і пізнати навколишнє середовище, але поки що мати міцно тримає її біля себе. Батько бере участь в цьому процесі, тому що він дуже часто захищає її. Якщо близько відвідувачі підходять до вольєру, бо, наприклад, працівники, він може лапою схопити, так агресивно досить, тому що він захищає свою сім'ю. У нас майже готовий вже новий вольєр для цих мав. Досить скоро ми будемо їх переводити на нове житло, більш об'ємне, більш комфортне. Сподіваємося, що їхня сім'я буде рости з кожним роком все більше і більше. Прийде час, коли в нас дуже їх буде багато, тому що вони цікаві, вони дуже розумні, вони такі кмітливі і звертають увагу на них майже завжди відвідувачі. Весна взагалі дуже такий гарний час для того, щоб відвідувати зоопарк, бо у вольєрах можна побачити малечу, а малеча – це такий особливий шарм.